Усім привіт! Я довго збиралася записати це відео. Завжди відкладала це. Не дуже хотіла це робити, але зрозуміла, що вже треба. Треба це зробити. І я хочу з вами сьогодні поговорити про те, що буде далі з моїм YouTube-каналом. Звісно, це важко для мене. Взагалі, все, що стосується мого каналу, скільки сил туди вкладено, скільки років я з ним, і усі зміни мені досить важко даються. Але я змушена. Змушена – це, не знаю, неправильне якесь слово. Я хочу спробувати записувати відео англійською, і зараз я хочу вам пояснити, як я прийшла до цього рішення. По-перше, я дуже-дуже хочу подякувати усім, хто зараз мене підтримує, хто пише коментарі. Я вас бачу, я вам дуже благодарна. Я дуже рада, що ви в мене є. Це моя така лояльна аудиторія, заради, можна сказати, якої я робила усі відео, які були за ці 2 роки. Що я перейшла на українську мову, і це було лише для моїх постійних глядачів. Але, на жаль, мотивація в мене трішечки падає, і я розумію, що або треба щось змінювати, або взагалі все це прикривати, бо я хочу мати якийсь розвиток, я хочу якось покращувати свій канал, ще щось робити. А я маю таку статистику, що зі мною лише ось мої постійні глядачі, яким я вже говорила, дуже благодарна. Я рада, що вони в мене є, але, на жаль, мені хочеться чогось більшого, і я вирішила спробувати. Я знаю, що це не панацея, що в мене може й нічого не вийти, і мені здається, що скоріше за все так і буде, але я маю спробувати, я хочу спробувати записувати відео англійською. Моя англійська не дуже гарна зовсім, але я планую її покращувати, я планую розвиватися у цьому напрямку, і я хочу мати більшу аудиторію, бо я розумію, що для багатьох україномовних моїх глядачів скрабукінг зараз не на часі, і це таке, що, не дуже зараз популярно, я розумію, чому. Я теж сама довго-довго йшла до того, щоб знову почати щось творити, щось робити. Але це вже інша тематика. Зараз не про це. Так ось, я дуже хочу розвиватися. І розвиток – це те, до чого я завжди прагнула. На протязі усіх цих років я щось змінювала на своєму каналі, я постійно росла, постійно зростала кількість моїх підписників, постійно щось відбувалося. Зараз я в такому ступорі, я знаю чому, я розумію це, це нормально. Але мені стає не цікаво цим займатися, і це, напевно, останній шанс. Якщо в мене нічого не вийде, то, напевно, потрібно займатися чимось іншим. Бо, отак от стояти на місці, щось туди-сюди
не поміщаю робити, ну, не цікаво. Справді. Звісно, я зараз у дизайн-команді Graphic 45, і я свої обов'язки до кінця дизайнерства свого буду виконувати, тож навіть якщо я вирішу, що з каналом усе, відео будуть виходити, принаймні, точно до кінця мого дизайнерства. Але скільки їх буде, це вже теж потім. Поки що я вам хотіла сказати, щоб ви не дуже ображалися на мене, я вибачаю за це, але свою мотивацію я пояснила, чому так буде, і з цього місяця я планую випускати відео англійською. Хто на мене не підписаний в Instagram, напевно, знають, що я у вересні поїду. Така в мене велика подорож, мені потрібно в Україну. Спочатку я полечу до Європи, трішки побуду там, а потім вже мені треба свою машину перегнати, буду догнати її в Україну, у Київ, і там побуду ще 3 тижні, бо треба вирішити якісь справи. Тож мене не буде десь до середини жовтня, мене не буде вдома, я не буду знімати ніякі нові відео. Які відео будуть виходити, це все те, що я підготувала до мого від'їзду. І я гадаю, що, можливо, у від'їзді, коли я трішки відійду від усього цього, я щось ще придумаю. Або ні, не знаю. Але мені треба перепочити. Це, мабуть, усе. Що я зараз хотіла вам сказати? Я вибачаюся, що так сталося, але краще так, ніж я повністю покину свій канал. Мені здається, що так краще щось спробувати з цим робити. Можливо, щось буде інше. Я буду рада, якщо ви будете дивитися мої відео англійською, там дуже-дуже проста англійська. І якщо ви знаєте кілька слів, то в принципі, буде зрозуміло вам усе, що я там говорю. До того ж, я не знаю, буде це робити чи ні, я не можу обіцяти. Я хочу робити українські субтитри, але не знаю, чи вистачить у мене часу. І чи буде на це попит, чи буде хтось дивитися взагалі. Так. Що ж, дякую, що були зі мною стільки часу. Буду рада бачити після цього вас на своєму каналі, але ось такі зміни будуть проходити. Я мала вам це сказати, я мала вам пояснити. Що ж, говорю вам пока-пока та бажаю море натхнення. З вами була Маша Смешкова.